Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Тема нашої прес-конференції наступна. Громадська організація «Фортпост» зняла фільм про тортури та їхні наслідки в Україні. І про це сьогодні говоримо з режисеркою цього фільму та сценаристкою циклу Ольга Волинська. Ольга, я вас вітаю. Розповідайте про таку ідею, як довго знімали, які хронометражі, хто підтримував, всі подробиці цікавлять. Вітаю. Цикл документальних короткометражних фільмів називається «Проти катувань». Сама назва говорить про те, що він присвячений проблемі катувань. Ми поставили таку амбітну ціль – показати катування у глибокому розрізі в різних середовищах України. Це місця несвободи, дитячі притулки, поліцейські відділки і окупована територія Донбасу. І наша мета була привернути увагу суспільства до цієї теми, як фізичних, так і психологічних катувань, існування їх, показати складність доведення цих злочинів, ідентифікації їх, ну і бажання зменшити толерування тортур як явище, тому що в українському суспільстві дуже спостерігається тенденція толерувати, тобто допускати катування в окремих випадках. Я маю на увазі, що у пересічного українця в голові, в принципі, укладається, що можна, наприклад, застосовувати жорстоке положення силу там, до в'язнів в окремих випадках, так, от як це формулюється, чи до особливо тяжких злочинців, коли отримується інформація. Але як правозахисники, як з точки зору міжнародного права, катування є недопустимо в будь-яких випадках, в будь-яких середовищах, до будь-якої людини. І чому це так небезпечно, якраз показує цей цикл, оскільки толерування тортур, воно призводить врешті до того, що під ризиком опинитися жертвою катувань може фактично кожна людина. Хоча ми цього, може, і не усвідомлюємо, але коли не працюють закони, коли панує безкарність. Один з наших фільмів називається «Короткометражний феномен безкарності». Ми назвали його так, тому що саме цей фільм розповідає про саме ця історія про катування в поліцейських відділках. І як показують дослідження соціологів, от, зокрема Харківський інститут соціальних досліджень, що 73% постраждалих не звертаються взагалі за допомогою. Тобто чому? Тому що їм доведеться знову зіштовхнутися з цими поліцейськими. Тому що перша інформація, яка про злочин, потрапить до тих людей, ймовірно, які їх катували. І для людини можуть бути ще більші наслідки. А люди бояться, не вірять в справедливість, а безкарність породжує ще більшу як свободу, ще більший рівень жорстокості. Ну, власне, так. Можемо просто детальніше зупинитись на кожному з видів. Ну, давай тут, власне, цікавить короткометражний фільм «По той бік ізоляції». Можна коротко про що він, а потім ми подивимося, у нас є невеличкий тизер. От буквально коротко про що він. Так, ізоляція – це сумнозвісна тюрма, закрита, нелегальна, яка знаходиться в окупованому Донецьку. «По той бік ізоляції» – це історія про катування і про страшні порушення прав людини у цій тюрмі очима героя головного. Це відомий журналіст і письменник Станіслав Асєєв, який був заарештований, звинувачений в екстремізмі, в шпіонажі, тероризмі за свою професійну діяльність. Тобто всі журналісти, які намагаються висвітлювати події, ну, ми знаємо, що на тій території немає українських журналістів. Стас був єдиним, мабуть, останнім, який намагався для українських видань висвітлювати те, що відбувається на окупованих територіях. То всі журналісти для тієї сторони, для нелегальних проросійських представників влади – це терористи і це екстремісти. І от він був якраз засуджений до 30 років позбавлення волі за цей екстремізм. Це те, що він Донецька Народна Республіка писав в лапках, наприклад. І фільмом ми хотіли привернути увагу до порушень прав людини на окупованій території Донбасу, а саме до незаконних викрадень та катувань. От, власне, ми зараз можемо побачити так невеличкий тизер цього першого фільму короткометражки. Будь ласка, увімкніть «По той бік ізоляції». Це не тюрма, це не зона, це не лагер, це складно сказати, що це взагалі таке ізоляція. Пошли!
Это круглосуточный конвейер пыток. Пыток абсолютно бессмысленных. Там полный спектр, полная совокупность всех военных преступлений, какие только можно себе, в общем-то, представить. Писатель! Их больше вот волновало именно, чтобы показать, что я не просто журналист, а шпион. Да, они поймали шпиона. 99% людей, причем независимо от возраста, от пола, да, это и женщины, и мужчины, и пожилые, и молодые, проходят через пытки электрическим током. Находясь в изоляции, вы вообще не можете себе гарантировать ничего, в принципе. Вы не знаете, что случится в любой момент времени, особенно ночью. Очень важно, чтобы это место, конкретно это место, просто перестало существовать вот как место содержания пленных. Чтобы там хотя бы прекратил существовать вот тот конвейер пыток и мучений. Если бы эту тюрьму закрыли, я бы считал, что, в общем-то, может быть, это прозвучит как-то странно, но я там оказался не зря. Власне, я не критик, однак хочу зауважити, що дуже гарні кольори, так, короткометражного фільму. І, власне, гарна, ну, все бере за живе. Операторська робота, кожен кадр наповнений, і так, деталізація звукова. Як знімали, як відбувався процес, як шукали операторів, режисерів? Справа в тому, що це вже не перший фільм документальний, який ми знімаємо. У нас є команда. І так склалося, що перші фільми, які ми створювали для громадської організації «Правозахисна група Січ», і тому в нас команда – це професійні оператори, монтажери. Це, що ви сказали, це кольорокорекція була. А цього разу ми залучили композитора, тобто під кожен фільм писалася оригінальна музика, яка відповідала саме темі, саме героям цього фільму. Тобто неповторна, автентична. І я дуже цьому рада, що це рівень, так, справді. Вдалося так. І я хочу сказати, що ці фільми не з'явилися, якби не підтримка Українського культурного фонду, тому що це дуже такий складний процес, вартісний. І, на жаль, хоч це і соціальний проєкт, але створити його повністю на волонтерських засадах неможливо. От, тому ми виграли грантову заявку, виграли грант Українського культурного фонду і створили цей цикл. Дуже дякую за добрі слова. Ми стараємося завжди працювати на совість і на те, щоб дійсно ці фільми дійшли до глядача, до кінцевої аудиторії. Так, до речі, ці всі фільми ви зможете побачити на нашому телеканалі «Відкритий». І саме перша частина «По той бік ізоляції» так буде в нас відтворена 1 листопада у понеділок об 11:35. Зараз ми будемо говорити про інші короткометражки. Я теж буду анонсувати і говорити, коли саме ви на нашому телеканалі їх побачите. Власне, давайте переходити до другої так частини документального циклу короткометражних фільмів, який називається «Загартовані». Загратовані. Так, «Загратовані» – це документальна короткометражна історія про катування в українських в'язницях. Ми хотіли через, знову ж таки, кожна історія, кожен злочин, точніше, катування в певному місці, в певному середовищі, показане через конкретну історію, через людину, яка зіштовхнулася з цією проблемою. В даному випадку це відомий український правозахисник, який сам пройшов місця несвободи і зіштовхнувся теж з катуваннями і фізичними, і психологічними, і фактично рівень переслідування його за його діяльність активну правозахисну там, ще в місцях несвободи, дійшов такого накалу, що в якийсь момент він вирішив накласти на себе руки, і він це зробив. От. Але йому життя врятували, і він, власне, вирішив, що це такий
знак для нього, щоб продовжувати правозахисну діяльність і захищати права тих, хто не може сам себе захистити. Фактично, цим фільмом ми дали голос людям, яких дуже мало суспільство має можливість почути в новинах, в якихось, я не знаю, оглядах, аналітиках і так далі. І через саме Олега Цвілого, який є головним героєм, через роботу його організації ми донесли аудиторії, що саме відбувається за ґратами, коли там нікого немає. От, і це якби, ну, з одного боку це страшно, а з іншого боку про це потрібно говорити, бо це привертає увагу до проблеми, створює дискурс. І також мета авторів циклу – спонукати владу, от, створити такий суспільний запит на активні дії. В кожному з фільмів є фахівці, які кажуть, що конкретно потрібно міняти для того, щоб катувань як мінімум стало менше, щоб привернення, притягнення до відповідальності було. От, власне, давайте теж подивимося тизер частини циклу «Загратовані». Будь ласка, увімкніть. Ідом, сиді. Ну, ще я сказав. Тут ще не вимкнити, поміщення є? Ні. Наша виправна система, вона тільки називається виправною. Насправді це каральна система, яка зламує долі людські, перемелює. Налаштована не на те, щоб протягувати руки, вона налаштована на кару. Їй все рівно, винуватий ти, чи не настільки винуватий. В вироках вже не написано, що потрібно разом з позбавленням волі ще над людиною катувати. Ти по закону хотів, і на тобі по закону вона. Засуджених не вважають за людей. І коли засуджений приїжджає до колонії, йому кажуть, ти зек, ти не маєш ні нашого права, ти пройдеш тут 7 кругів аду. Мене душили, стрибали по спині, викручували ноги. Б'ють по п'ятках і одразу дають ганчірку, щоб на швидкість мили підлогу. Його залишили інвалідом. Це не приговор, скажімо так, потрапити в в'язницю і на людину поставити клеймо – це зовсім неправильно. Багато кому, якщо протягнути руку допомоги, людина може ресоціалізуватися і нести користь суспільству. Власне, цю частину ви зможете подивитися на телеканалі «Відкритий» 2 листопада у вівторок об 11:35. І ми переходимо до третього фільму, так, який називається «Притулок несвободи». Угу. Будь ласка, Ольга, розкажіть про нього. «Притулок несвободи» – це притулок такий теж дуже сумнозвісний, відомий в Одесі. А зараз він називається «Центр соціально-психологічної реабілітації». Раніше називався «Світанок». І ця історія, про яку розповідається фільм, сталася в 2019 році. Але наслідки, які діти переживають і досі. Тобто, що відбулося? Дітей перевиховували катуваннями. Тобто, їх били, над ними знущалися. Їх карали таким чином за те, що вони втікали з притулку. А втікали вони з притулку за те, що їх карали, і їм просто хотілося якоїсь... Знаєте, якби такі місця, дихнути повітря, так, як це було як місце несвободи для них. Вони не могли там навіть такі елементарні речі, як їм потрібно було в магазині, вони просили дозволу, їм забороняли, і вони втікали. Тобто діти – це певна така специфічна категорія. Вони потрапляли туди, щоб отримати реабілітацію. Але реабілітація на той момент виглядала ось так. Їх били, викликали приватну охорону, яка обслуговувала цей притулок, і до дітей застосовувалися різні спецзасоби. Навіть. Це ж абсолютно реальні історії. Так, так, діти про це розказують. Ми закриваємо обличчя дітей, для того, що, тому що не попереду ще ціле життя. В окремих сюжетах новин, коли це сталося, деякі з них фігурували, але ми вирішили не показувати обличчя дітей, враховуючи, що для них це може бути травматично в майбутньому. Тобто використовували до них і електрошокери, і дубинки, заставляли їх в стойках стояти, присідати.
і знімали знущання на камери, примусово їх обстригали. Причому для однієї з постраждалих це було найбільш травматично, навіть більше страшніше, ніж коли її били чи принижували, тому що в неї було довге волосся, і вона сприймала його як символ своєї жіночності. І вона подобалася хлопцям, і в такому підлітковому віці для неї це було критично важливо. І коли її обрізали волосся і зробили це аби як на очах у всіх дітей, для неї це була величезна травма. І навіть розповідаючи про цей випадок в енний раз уже в нашому фільмі через 2 роки, вона все одно плакала, тому що для неї це досі дуже важко. І ми показуємо, що це система, по-перше. З одного боку, це державні органи влади, які повинні турбуватися про дітей, а з іншого боку, це місце несвободи. І таких місць не повинно бути в Україні. Ми показали, чим завершилася ця історія, хто поніс накарання, а хто ні. І, можливо, сподіваємося, що це зможе якимось чином вплинути на інші подібні ситуації. Тому що, якщо така ситуація сталася в обласному центрі, в Одесі, де багато дуже правозахисників, багато органів правоохоронних, моніторинги якісь, то що відбувається тоді взагалі десь в маленьких містах і селах, куди не доїжджають взагалі ніякі перевіряльники? Це навіть уявити собі страшно. Власне, про незахищеність таких дітей. Так, подивимося. Вони абсолютно незахищені в таких установах. Дивимося коротке промо цієї частини «Притулок несвободи». Будь ласка, прошу вімкнути. Поліцейські білі однаково. Либо пощечини, либо в солнышко, либо по ногам. Когда охрана приїжджала, воспитатели даже подсказывали, как правильно нас наказывать. За побеги нас закрывали в изолятор, так называемый карцер. Люди имеют безграничную власть над ребенком и безнаказанность абсолютную. И это место не свобода. Нас били за то, что либо мы сбегали, либо же за то, что воспитателю просто не понравилось наше поведение. Били ремнями, электрошокерами, заставляли нас делать физические упражнения. Они уверяют о собственной безнаказанности, и они теряют абсолютно контроль. Страха у них нет, да? Разоблачения, наказания. Прости, пожалуйста, что я тебя напоминаю. Это было именно чересчур унижение. И тот спецотряд, они даже это на видео снимали. Электрошокером получали, дубинка, ремнем, холодный душ. И это они считали нормальным. В рамках служебного расследования эта информация нашла свое подтверждение. И должны там помогать, реабилитировать. Но по факту происходит совершенно другое. Детей еще больше травмировали. Я перестала доверять людям, которые находятся в интернатах, приютах. Даже врагу такого не хочется пожелать. Хай их просто посадят и все. Власне, цю частину, цей фільм ви можете бачити у середу, 3 листопада, на телеканалі «Відкритий». Стосовно 4-ї частини, то її також можете бачити чи вже 4 листопада, у четвер. І я нагадую ще раз, кожного дня кожен фільм буде об 11:35, тобто з 1 листопада і по 4 кожного дня певна частина. Що ж, Ольго, давайте трохи підсумуємо. Ми знаємо, що у вас скоро презентація цього фільму в Києві. Так, цього циклу. Давайте, можливо, я 2 слова скажу про 4-й. Так, звичайно, ми про нього почали, і давайте ще... Так, 4-й – це от якраз про катування у поліцейських відділках. Показує те, що в суспільстві є величезний рівень недовіри до правоохоронних органів. І через те, що на сьогодні існує кругова порука досі, поліцейські дуже добре знають, як приховати сліди злочинів. Немає ефективної системи розслідувань. Те, що я говорила, що немає незалежної системи розслідувань, тому що часто заява про злочин знову потрапляє до поліцейських. Люди просто не звертаються. І величезний, і ми не знаємо навіть рівня масштабів проблеми. Тому що якщо
За опитуваннями от Харківських інституту соціальних досліджень, 73% не звертаються взагалі нікуди після катувань. І то дивіться, як виходить, що тоді ці всі люди взагалі не потрапляють ні в статистику, нікуди. Оціночна кількість постраждалих, це якщо що рахують за опитуваннями соціологів, це близько 100 тисяч на рік. І вони проводять такий приклад воронки, що зверху це 100 тисяч фактів катувань, жорстокого поводження, принижуючого гідність. А скільки вироків одиниці? 2-3 максимум на рік. От. І це, ну, це критично мало, і це пояснює, чому не довіряють люди цій системі, от, і чому бояться говорити про злочини. І ці злочини тоді фактично лишаються непокараними. Коли буде презентація всіх циклів? Ми плануємо провести прем'єру циклу 2 листопада о 18-й годині в кінотеатрі «Ліра» в Києві, де будуть представлені всі фільми, 4, і запрошуємо всіх, хто матиме таку можливість прийти. Ми, власне, теж хочемо вам подякувати за те, що ви довірили нам своє дитище, свою важливу роботу показати на нашому телеканалі. І ще раз нагадую, з понеділка по четвер об 11:35 щодня новий документальний короткометражний фільм циклу «Проти катувань». Саме про це ми ще не говорили з Ольгою Волинською, режисеркою та сценаристкою циклу фільмів. З вами була Анна Грибанчук. Дякуємо, що були з нами.